Діти з України перебувають на літньому відпочинку та оздоровленні на березі озера Балатон. Відпочинок організували за підтримки головного управління поліції області Зала в Угорщині та католицького каритусу Угорщини. На оздоровлення, яке триває протягом 3 тижнів, поїхало 90 українських дітей-сиріт та напівсиріт. Для них підготували змістовну програму та розваги. Днями відпочивальників відвідав держсекретар з питань церковних та національних зв'язків Міклош Шолтес. Держсекретар розповів, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Угорщині оздоровили понад 11 тисяч українських дітей. Відпочинок для молоді організовували здебільшого карітативні організації. Ми надаємо всю можливу гуманітарну допомогу Україні, українцям, біженцям та кожному, хто постраждав внаслідок цієї війни. Більше мільйона людей прибули з України до Угорщини в якості біженців та пробули тут день, тиждень або навіть роки. Католицький Карітас та інші карітативні організації Угорщини проводять різні програми відпочинку та оздоровлення. Це підтримує і уряд Угорщини, поліція Угорщини, а також церковні та громадські організації. Завдяки цьому за ці майже 2,5 роки на оздоровлення до Угорщини прибуло більше 10 тисяч дітей з України. Частиною цієї програми є і цей табір на березі Балатону в місті Дінеш-Дієш. Тут протягом 3 тижнів відпочивають 90 дітей та їх супровід з України. Також до підтримки від Угорщини входить велика кількість гуманітарної допомоги не лише Закарпаттю, але й іншим регіонам України. Таким чином, за підтримки уряду Угорщини та через різні каритативні організації до України було передано понад 5 тисяч тонн гуманітарної допомоги, ліків та медичних засобів, які потрібні жителям постраждалих регіонів. Це все величезні кошти, які перевищують понад 10 мільярдів форентів. Директор католицького каритусу Угорщини Габор Ечі у свою чергу розповів, що ці діти потребують кілька днів для акліматизації після приїзду з України, адже війна сильно впливає і на них. У межах нашої програми «Літо чекає» ми запланували провести в Угорщині літній відпочинок для близько 4 тисяч дітей. Серед них є діти з соціально незахищених родин з території Угорщини, які не мають можливості на відпочинок на березі озера Балатон. Завдяки Карітасу ці діти можуть провести тиждень в таких оздоровчих таборах. Вони бувають різного спрямування – спортивні, мистецькі та табори іншого жанру. Але крім дітей з Угорщини, ми забезпечили можливість для відпочинку дітям з України та Сербії. З України цього року вже приїхало на оздоровлення кількасот таких дітей. Зараз тут відпочиває 90 дітей з центральних областей України. Для них організовано культурну програму та розваги, які допомагають дітям розвіятися та трохи забути про жахіття війни, які вони пережили вдома. Починаючи з лютого 2022 року, до Угорщини прибуло понад 1 мільйон 380 тисяч біженців з України. З них 46 тисяч українців попросили та отримали статус біженця. Ще 235 тисяч отримали дозвіл на тимчасове перебування. За час війни в Україні угорські каритативні організації передали 5 300 тонн гуманітарної допомоги на суму близько 13 мільярдів форентів. А на пунктах допомоги, які і досі діють на кордонах з Україною, допомогу отримали 670 тисяч громадян України.